Привіт, друже. Радий знову бачити тебе на каналі. Що ж, у нас сьогодні буде по головній лінії сюжетній будемо проходити з тобою. А в минулій серії ми проходили другорядні завдання, а ти, я думаю, буде проходити вже сюжетну лінію. Так, виручай кімнату нам покажуть. Окей. Що нам потрібно для цього? А, всього лиш зустрітись з професором. Добре. Давай нам в Хогвартс треба. Ну, ближайший телепорт тут. Так що переміщаємося сюди. Глянемо, що нам покажуть. І що буде цікаво в виручій кімнаті, мені взагалі цікаво, як вона буде виглядати. І які можливості вона зможе нам дати. Так, нам в цю сторону. Ну, побігли. Так, ми ще тут не були. Так, це моє. Ще тут не було, бо я би вже це точно зібрав би. Буде для нас якась нова локація. Ну, клас, дивись, типу, зоряне небо. Зараз будемо знову чекати. Як завжди. Завжди ми чекаємо, нас майже ніхто не чекає. Somewhere away from prying eyes. Будемо розгадувати якусь таємницю, чи як? Як до неї попасти? Топово, двері появились. А, це зразу появилась виручай кімната. Круто. Круто появляється. Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. Давайте зайдемо. Типу, сам боявся зайти, такий, ну давайте спочатку ви зайдіть. Я ж не знаю, куди ми йдемо. Підгружається, типу, як нова локація. Значить, має бути велика досить. What is this place? This is the room of requirement. It only appears when one is in real need of it. А вона нам була потрібна? Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident, if ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Давайте, Now, розказуйте. where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor. The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you've found it. There's no chance I'm clambering over this mess. Ну, ми можемо це забрати. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. О, You нове can закляття. cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Ну, поїхали. Ой, блін. Ну, право на одну помилку маємо. До речі, перший раз помилився, ну, не враховуючи там з самого початку гри. Now, cast Evanesco on those chairs. Так, чекайте, його спочатку треба назначити, це Венеску. Де воно, де воно, де воно, де воно? Не бачу. А, ось. Ну, давай сюди назначимо. Excellent work. Круто! You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Лунний камінь появився. Я тільки задав собі це питання. Where Звідки in взявся цей Merlin's місячний name is камінь? that elf? Якийсь лист лежить. Is that Камінь зараз загрівся. goodness? My old school bag. I wondered where that had got to.
Can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Угу. Можемо оглянути, поки що. Давай будемо досліджувати цю виручай кімнату. Revelio. Чи є тут щось цікаве і сховане? Dear me. Can't you keep Що it то down? було? Some of us are trying to rest. Ну, я трошки щось на стрьомі якось той момент був. Revelio. Якась синя скриня. Depulso. Ой, її, я так розумію, треба потягнути на себе, щоб вилізти. Там наверху ще якась скриня. Якась мантія, но, на жаль, вона слабша від нашої. А як це дістати? Напевно, треба було тудою ж. Десь чи на ходу якось дістати, чи як? Не получилось. Ну. Так дістали. Хоча я навіть ціль не міг вибрати, але ніяких проблем. Expelliarmus. Ой, Revelio. дивимося, що тут ще у нас є. Там ще якийсь мішок. Hope this isn't as precarious as it looks. Там багато яких треба потягнути. An intruder! Stop them! Ну, це типу Oh, not... that's not helpful, you worthless pile of tin! якийсь охоронець, який просто розвалився. А в теорії ми можемо його зібрати назад. Давай попробуємо. Reparo. На жаль, ні, а хотілося б йому допомогти. Шкода. Да, тут багато всього. Кімната рішила, що комусь треба було помитись і, типу, дали йому ванну. Навіть туалет. Ну, прикольно. Я думаю, вона, напевно, не помилилась. Тут все червоне. Revelio. Мені, типу... Мене про щось попереджують, чи що? How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Ну, нас поки що знайомлять з цим What was that? закляттям депульсу. Це було, це типу... Was that a якийсь golden stitch? Золотий сніч, да. Perhaps you should summon your wits and find out. I hope that house elf can find us in here. А, тут типу якийсь вихід. Почекай. Це було. А, то якась така башка. Тільки хочу подивитись, що в нас тут. Можна ж залізти. Типу. Іди сюди. Замало витягнув. Тут щось має бути, значить. Раз є прохід. Revelio. Accio. А це не наше. Тут, типу, там прохід теж звільниться. Тут чуть не пропустив. Можемо тут якось пройти, ні? А, ми можемо так, типу, забрати це. Ясно, ну все, тоді вже більше Revelio. варіантів. Нема куди йти і що шукати. А мішки не виділяються, до речі, як ціль. Ну, підсвічується, що тут може бути, ми зараз когось зустрінемо. Напевно, того самого домового. Сидить собі в ящику, що шукає. Careful. Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Прикольний Hello. такий. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student?
Indeed it is. Deek is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. Прикольно, вчать нас користуватись виручай кімнатою. Типу, як під себе її настроїти. Щоб вона дала тобі те, що тобі потрібно. Головне, щоб ці речі тебе не прибили, поки це все буде будуватися. Блін, топчик. Вообще офігенсько побудувались. You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify steal? unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Ага, це стіл, який допоможе нам оприділити речі. Типу, ми деколи з тобою знаходили речі, які були заблоковані, їх можна було дізнатися, що це за річ, тільки в виручай кімнаті. Окей. Давай, як мінімум одна має бути. О, мантія. У нас була якась мантія, давай подивимося. You'll find plenty. Що ж це за мантія? От вона і розблокувалась, типу, виходить. Ну, вона виходить сама крута. А чому я не можу її надіти? Items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. Так, ну я не можу її вдіти. Типу, воно нам помогло, все круто. Ми тепер знаємо, що це за мантія. Оце може поміняти, а це ні. А, треба, типу, 17 рівень. Ясно, питань нема, все. Я поняв. Що у нас тут ще є цікаво? А наш тобі такий стіл? Я це не загадував. Типу, виглядає класно. Типу, придумав, прям огонь. Мені подобається місце, але щоб якесь ліжко, типу, це ж не ліжко. Щоб можна було відпочити і щось таке. Типу, ми не можемо, поки не поговоримо з професором. А тут нічого такого немає. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Зможемо створювати предмети за допомогою чар. Давай подивимося. У нас вже слотів не вистачає, треба третій слот розблоковувати. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes.
They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Прикольно. Why Ні. don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting Зараз table. зробимо You should find both стіл. familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Стіл для зіллєваріння і тому подібне. У нас там є рецепти. Що пропадали стільці в кімнаті. Нам за це давали місячний камінь. Ми з тобою не один знаходили і збирали їх. Ти можеш щось побудувати, але якщо це заново, типу, якщо це зруйнувати, то предмети вертаються назад до тебе. Типу, якщо ти зробив навіть щось неправильно, то можеш переробити це. Прикольно. Ну, третій ряд нам ще недоступний, я так розумію. Коли можна буде? Ну, ще не можна. Давай попробуємо. І що? Ага, ось ми можемо вибрати, що ми можемо створити. А ось і ці столи. Ой, ну камні в нас просто вагон. Так що питань немає. Так, давай виберемо, де ми його поставимо. Давай десь тут поки що. Ну все. Так. Ага, можна відмінити дію. Може би десь так поставив би впритул. Ні, він так не ставиться. А якщо тут? Ну давай тут. Все. Хватає нам одного. Поки розберешся з цим всім. Тоже. Так, це типу стіл для зіллєваріння, я так розумію. А, це ми зробили перед тим стіл для зіллєваріння. Це для травології. Давай такий. Це в одному стилі робимо. Я його правильною стороною ставлю? Well done. Вроді би так. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the grounds. Deek will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Ну, I вроді will be все sure to зрозуміло, speak with все Deek if I понятно, need що як Thank you. Good luck. користуватися кімнатою. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Ми тепер можемо взаємодіяти. От варити зілля, диви, який класний стіл у нас вийшов. Прям круто. Так, таке би зілля я би зварив, щоб бути невидимим. Тут ми що можемо зробити? Типу щось посадити. Ясно. Пошта в нас. А, це ми вже бачили про медальйон. Ага, ну він говорить, зайдіть до мене, я вернувся з поїздки, вона була трошки безрезультатна. Надіюсь, у вас успіхи були ліпші.
Добре, добре. Ну, в нас вроді би все йде, все по плану, так що все окей. Ще щось тут. Оце постійно переглядати, воно світиться, напрягає місцями. Інвентар. Записки. Ми знаходили по дорозі записку. Речі, якісь нові окуляри. Точно треба буде поміняти зовнішній вигляд цих окулярів. Рукавиці можна буде лишити. Як вдіти оцю мантію? 17 рівня, забув. Так, верніть, будь ласка, нам наші окуляри. Ну що ж, сказала, що ми можемо в цього домового гобліна, чесно, я вже запутався сам, дізнатись всі... Всі що? Вилетіло з голови. Ну, можемо дізнатися все про цю кімнату. От так нехай буде. Так, поговорити з I'm Візлі. ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some У moonstone. нас є місячний You can камінь, це acquire окей. it by vanishing items here in the room of requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. У мене I достатньо. would like to teach you Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. Так, ну, в мене є I місячний have the камінь, це moonstone нормально. you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Ми можемо прикрасити стіни. Ну, це місце можемо прикрасити під себе. Ну, вроді би і так гарне, але... Давай попробуємо щось, що це таке. Ну, ця штука в нас вже є. Нового мені не треба. Давай. Коври якісь. І квадратний виглядає непогано. Я не впевнений, що мені треба. Нехай буде. Так. Ага, 5 штук треба зробити. Для підлоги. І для стін. Канделябри якісь. Так, в нас там з тої сторони стоїть такий. Ставлю ще тут один. Ой, на той сторону я поставив, до речі. Розмір можна міняти. Оце круто. Так, давай сюди поставимо. Ну, нам зараховується, ні? Ландшафтний дизайн, блін. Що, тепер треба для стін, типу, щось. Зеркало якесь. Ми можемо потім це все стерти. Якщо нам треба. Зробимо зеркальну стіну. Good work. Shall Тихо, we я ще move тут on? хочу одну. А що, не можна? Ну все. А, у нас, до речі, тут же все зварилось. Тут ще не виросло. Давай ще це приготуємо. 30 секунд, якраз поговоримо. Це все можна, типу, заставити зникнути, я так розумію. Та, вообще огонь. І позабираємо, не хочу. І місячний камінь назад получила. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell.
Змінюючи заклинання, може міняти форму, колір і тому подібне. Я не впевнений, що нам треба буде в майбутньому. Ну, але чому ні? Будемо робити інтер'єр під себе. Коротше, в нас сьогодні Just aim your wand at any conjured item День and інтер'єрів. perform the altering spell Мені не to подобається це customize синє it. крісло. Але треба поміняти. Давай змінимо це поки що. Ага, можна переставити. Як поміняти колір? А колір я не зрозумів, як поміняти. Так, нам треба змінити типу розмір. Ну що, нам таке велике крісло, ну нехай буде. Ага, колір F. Не почитав. Стій на місці. О, таке Nicely нормально. done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Можна поміняти планування кімнати. Що? Ну, прикольно. Ну, типа, дійсно прикольно. Ти можеш зробити. Ну, от мені, наприклад, ця кімната вроді би сподобалась, а тобі може не сподобалося. Ти можеш зробити під себе, наприклад, такою темною. Ну, мені подобається світло. Підлогу можна поміняти. Кам'яна з плиткою. Це типу десь ніби в басейні. Хоча нічого Your такого. space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready. Ну, йдемо. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of Значить, не overall змінювати look most appeals to вигляд. you? Типу, сьогоднішній. Ага, типу, можна світло поміняти. Холодний I would like місячний. the room to feel місячне as if it's світло. being lit by the moon. Oh, sounds perfect. І що? Взагалі-то з сонцем виглядало непогано. Ну і так, до речі, теж непогано. Йдемо. Quite a difference. На Of фоні course, це you здорове may keep крісло this таке. style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. Друга частина кімнати, тепер що це вихід. Нам прям цілий будинок побудували, блин, можна тут жити. Нащо купляти собі квартиру, якщо можна жити в виручай An кімнаті? even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Подобається мені ця кімната. Ну що ж, вітаю. Тепер ми з тобою маємо виручай кімнату. Можемо займатися тут
грубо кажучи, всім чим завгодно. Так, нехай це вариться. Хочу піти глянути другу частину. І ми все можемо, прям все поміняти. Там не подобається мені стільці, з зеркалом можна все змінити. Оце круто. Типу, дійсно. Прям, ну, дуже круто. Що є така можливість, типу, кімнати конструктора. В загальному мені якби все подобається поки що. Не знаю, в майбутньому може щось собі добавлю. Але це вже такий конструктор надовго, можна бавитись цим дуже довго. Чого не зрозуміло, що? Я так поняв, що ця частина в майбутньому теж відкриється, і в нас буде ще якийсь прохід туди. Так, у нас тут щось виросло. Бадіян. Можна просто той. Все, він підливається, з часом знову виросте. Круто. Що ж тоді, прямуємо до виходу? Куди ми вийдемо? Нас там ще чекають інші завдання, якби не було. Вийдемо в тому самому місці чи в якомусь іншому. Так, ну вийшли в тому самому. Кожен раз сюди бігати до виручої кімнати. От воно і появилось. Шестериночка. Так, що в нас там? До професора Фіга треба було піти, правильно? Я не помиляюсь. Тут багато задач. Зал картографії. Ну йдемо. Йдемо тоді до нього. Треба вже третій слот під ці всі закляття. Бо в нас же їх, ну, стало більше. І трошки не вистачає місця. Потрібно це постійно кнопкою переставляти їх місцями. Воно, ну, займає трохи часу. Як би не було. Йдемо? Що він нам розкаже там? I was hoping to see you. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Nearly Headless Nick asked me to get some rotten roast beef from the kitchens. Rotten roast beef? Yes, I thought it was odd too. But then we took the roast beef to Sir Podmore of the Headless Hunt, and... You met the Headless Hunt? That must have been interesting, to say the... Yes. And then I had to find Короче, Richard розказуємо все, Jackdaw's що з нами head було. in the pumpkins so that he'd tell me about how he died. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Ну що ж, нам треба взяти з собою книжку і відправлятись в цю кімнату. Я так поняв, ми так і зробили. The room is called the Map Chamber, by the way. And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. Where are the two of you Не headed? говорить. No. Ну що ж, ми прийшли поговорити. To think it was beneath us all this time. Треба покласти книжку, щоб можна було поговорити. Книжку, напевно, сюди треба буде покласти. Десь зараз має цей появитися, з яким ми розмовляли.
This looks promising. Бо книжка виходить навіть як ключ. Щось дуже цікаве. A map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. Ну, типу, вийшла карта, нам показала карту Хогвартса і цього, що є навкруг замку. If only you were here to see this. Ну що, нам треба піти поговорити з ним? Може, Hello, принести? Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Маємо Do пройти you 4 recall the випробування pensive memory you самостійно. viewed in my vault in Gringotts? You and your friend Charles spoke of the portkey and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the Keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until, perhaps, now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. I don't Я think її I не have. бачу. Perhaps your young friend is not as well traveled as you think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful and do not tell anyone where you're going.
Коротше, чекають нас з тобою випробування, 4 штуки. Все, що було до того, це були не випробування. А от в цій башні має бути перше випробування. Пройти ми можемо його самостійно. Ну, маємо його пройти самостійно і ніяк по-іншому. Але професор Фіг може допомогти нам туди добратися. It's time І you все. learned Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. Карта прикольна. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you've done that, come and see me. Типу Хогвартс. Це десь типу біля Хоксміда, я так розумію. Не можу поняти. Ну окей. Давай взагалі подивимося. В загальному нам пасувало би і прокачувати щось трошки. На другорядних місіях. Це за Хоксмідом, це аж там далі. Ясно. Ну ми максимально можемо близько сюди. Туди ми ще не добирались. Ми бачили з тобою цю башню, я згадав. Ми десь от ходили, я бачив здалека башню. В минулій серії це було. Але не придав їй значення ніякого. Бачиш, так що на майбутнє треба дивитись в такі моменти. Можна буде сюди і отако потихеньку піти, заодно портал собі відкрити і ліс розчистити. Ну що, йдемо, напевно, по головному завданню. Мені цікаво, що там буде. Чому б і ні? Як мінімум, доберемося в цій серії до башні. І оглянемо все навколо цієї башні. Якщо не встигнемо, то вже в наступній будемо разом з тобою проходити в новій серії вже саму башню. Тут у нас з тобою все зачищено. Ми ж можемо летіти. Чого я парюсь? А я біжу. Все, дивись. І пішли. Ніяких питань, не треба цього пішки бігти. А можна якось прям вище дерев вибратись? Клас! Оце мені подобається. Ну так високо можна собі злетіти і не паритись. А от і та башня. Тобто ми б пішки просто бігли з тобою, напевно, реально до кінця серії. А так можемо просто долетіти. Жаль, що не можна якусь там трюки, бочку зробити, щось таке. Пошвидчимось. Розумію, в цій башні в нас буде з тобою бій, бо там хтось знаходиться. Оп. Так, давай розблокуємо. На майбутнє ж. Можна щось зібрати. Це нам точно пригодиться. Ну що ж, чекаємо професора. Вже день на вулиці. Він мав раніше нас прибути, а не пізніше. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Яку розвідку? Давай вже зразу, в бій. Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we Ой, use the навіть бігає. disillusionment charm here. Ми будемо йти No sense in потихеньку. announcing our arrival. Quickly now. Так, чекай. Я хочу собі тут поміняти зразу. Що в нас? Ось так. І давай ось це. Ага, не можна. Не треба було попадатись. А я вже засвітився. Ну йдем. Та я би так би з ними справився. Stay hidden and cast Petrificus Totalis. Petrificus Totalis. Well Ми ще done. не вчили. Ми зробили його камінцем. Цього ми точно ще не вчили.
Але, типу, можна всіх так ось ззаді тихенько чик-чик. There must be something here. Ramrock said so. Крутяк. Petrificus totalis. І не обов'язково потрібно битись. Так ось всіх тихенько чик-чик-чик і готово. Про таке нам не розказували. Взагалі без бою всіх. Йдемо по стелсу. Ну, поки що це не важко. Тому ніяких проблем немає. Ну, тут можуть нас... Один може замітити, що щось сталося. Іменно тому я їх лишив на кінець. Бо було враження, що він може нас замітити. Тому лишив це все на кінець. Якийсь лист. Orders. Directly from Ranrock. These приказ orders Ранрока. indicate that they're after something to do with names. What names? And why here? Шукає щось зв'язане з іменами. Якими іменами, не зрозуміло. Опа. I will draw blood. А це вже нежданчик. This'll be a lark. Оп, оп. You can't stop. Так, чекай. На тобі камнем. І тобі на. I've been fighting since before you were Воу, born. це він круто. Типу, встає в такого великого цього гобліна. Це реально було, виглядало дуже чітко. Revelio. Давай позбираємося, що тут у нас є. До тамтого входу Can't imagine the goblins know about the trials. They пізніше know підемо. that something is significant about this place, though. Тут 100% має бути ще щось. It's more than mere coincidence that we encountered Ranrock's loyalists here. Ну, поки що все слабше, ніж в нас. Revelio. Типу, знизу щось є. Ой. А не можна було виходити. Оп. Такого я не знаю. Просто бачу, там щось є знизу. І тут мене не мінуснули з цієї місії. Неочікувано. Looks like we found the entrance. Ну пішли. І будемо дивитися. It's locked. Понятно, що закрито. А нас навчити такого. An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Угу. Вивчимо, коли вернемося. Я б взагалі-то хотів би вже знати, а не коли вернемося. I wonder who this is. With robes like that, it could be anyone. Так, невідомо, хто це. Йдемо наверх. Будемо знайомитись з місциною. Ну, якісь нові рукавички. Збив мітло, вибачте. I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Never seen an enchantment last this long. Welcome to San Bakar's Tower. О, це та сама картина. Круто. Hello, Professor. Did you say Sam Bakar's tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. Though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault
is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Commanded to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. Короче, відкрили нам. A reservoir of ancient magic. Downstairs, near the entry. І до цієї древньої магії знизу має бути. А пригай. Ну що, пішли? А, ось і вхід. Давай! Пробуємо. Що нас тут з тобою чекає? Сховок древньої магії. Тут у себе... перше випробування. Деколи є враження, ці картинки, що показують, що іменно це буде, коли загрузиться. Але от просто показують рандомні картинки. I've seen this before. In Gringotts and the restricted section. Ну йдемо. Щось подібне ми вже з тобою проходили. Можна спуститися донизу. Ну нам треба 100% спуститися донизу. Подається назад. Щоб зробити собі місток, я так розумію. Impressive. Ось і That місток. must have done something. Best have a look around. Побіга. Тобто прохід відкрився тільки для нас. Обов'язково всі скрині треба відкрити. Вроді би, якби прохід... Ну, немає якогось ліміту часу, так що можемо побігати. Ми пройшли. Оп, і прохід пропав. Типа назад вже не вернешся. Офігеть. Що з підлогою? Вона типу вниз опускається. Круто. Будуть у нас якісь бої тут чи ні? Revelio. Чекай. Не заманюй мене. Блін, тепер вже у нас нема місця. Вроді би недавно все з тобою продали, все, що нам не було потрібно. І знову немає місця. Так, тут у нас що? Можна окуляри стерти. Була якась... Кнопка вроді покруче. Но немає. Одяг такий самий, нічого не міняється. Ну добре. Ну що ж, тепер можна забрати речі з цієї скриньки. Вони пнуть нас трошки. Так що не дарма ми це зробили. Тут вроді більше нічого нема. More traces of ancient Ось новий magic. прохід. Something must be different. Revelio. Так, тут нічого немає. Не забуваємо оглядатися. Лишнім не буде. І всі статуї, що стоять, мене трошки напрягають, бо в мене є враження, що вони зараз нападуть на мене.
Оцей, напевно, точно нападе. These are never a welcome sight. Угу. At least I know what to expect this Що time. я й казав. Protego! На тобі. Confringo! Expelliarmus! Stupid! Не складно було з ним справитись. Де там другий? Я вже другого порішив. Expelliarmus! Confringo! Цю? Та ти що? А я й не такі хвалив. Раз What мені have the треба. keepers planned for me? Тривайся, давай. Мені треба ця скриня. Надіюсь, місця хватить. А, ну вона така собі. Нічого важливого в ній не було, але можна це все продати. Що лишнім не буде. Так, тут, типу, напевно, якийсь прохід має відкритися. Але йдемо спочатку. Подивимося. Чи не буде ніякого проходу? These look familiar. Угу. А от тут вже треба. Ой, не те взяв. Буде вже якась типу головоломка. Так, нам сюди. Але я ще там бачу сундук. Як до нього добратись? Accio! Оу, чуть не впав. Тільки ніби тут щось має бути. Та я розумію, що мені туди. Was it Accio I used before? А я знаю, що я використовую. Що мені підказує, типу, здається, минулого разу я використовував ось це. Я розумію, але я хочу добратися до тої скрині. Accio! Ну, значить, без скрині буде. Так, новий прохід. Поки що захист був, ну, досить простий. Так що ніяких проблем з ним не було. Ага. А що тут у нас щось помінялось? Тепер ми можемо добратися туди. До тої скрини. Не погнали. На мені точно потрібно. О, я як знав. Тут просто монетки. Так, можна пересуватись сюди. Пішли далі. What did that burst of magic do? Perhaps I should Невідомий examine things from предмет. both sides of the archway. Ну, типу, ми зайшли і вийшли, да? Чи як? Ні. Revelio. Щось, коротше, я не прочитав. Тепер маю проблему. Може, типу, треба зайти з іншої сторони. А якщо сюди? Ага, це була дурниця. Треба просто обійти, наскільки я поняв. More statues. Ну що, новий бій? Ну погнались, пацани. Confringo! Expelliarmus! Levio Protect! Ох, а тебе я не очікував. Confringo! Expelliarmus! Не-а. Друже, все, ти мене дістав. Confringo! Expelliarmus! Incendio!
О! Кнопки перепутав. Тобі повезло. Живи. На тобі, твоєю ж зброєю. Хотів попробувати якусь іншу комбінацію, не вийшло. Ну, йдемо далі. Знизу щось буде? Ні, вроді би внизу нічого немає. Ну, ці зачаровані камні. Нам тепер треба десь... Сюди? Вроді би вилізли, але... Нащо? Нащо я виліз? А, нам десь сюди. Типу, а в повітря ми ж стати не можемо. Ай! Я там взагалі-то нормально запригував, я не знаю, що стало. Так. Не можу поняти, що нам тут. Тут ми пройшли насквозь. Буду з вами бити ще ні, пацани? Ні, вроді би бійки з ними не буде. А якщо заходиш сюди, то все не так, а? Нам треба, типу, якось залізти і проїхати. Ну їдь сюди, платформа. Ясно, вона так проїхати, типу, не може. Давай сюди. А, так працює. What did that burst of magic change on both sides of the archway? Something must be different. Ну. Що на санках катаємося? З якими місцями дуже повільно. Блін, знову немає місця. Ой, як збільшити свою сумку, щоб вона була більше? Ну, бо типу вона дійсно дуже маленька. І ніби ми це все по кишеням розсовуємо. Угу. Тепер тут нема цієї штуки. А якщо пройти назад, то вона має появитися. Seems I ought to explore this archway from both sides. Все окей. I need to see how Понял. the room changes when I move in and out of the archway. Все нормально, друже, я вже розібрався. Мені ще підказує. Ну що, є? Пройшли. Що тут далі? I'll never get used to these floors. А, я теж ніяк не привикну до цієї підлоги. Ну, вона крутецька. Мені подобається. Знову така сама шапка. У нас же була ця шапка. Так, 1, 2, 3. Так, ну почекайте, я тут вашого кінта заб'ю. Все, розсипся. Ай! Я цього не бачив. На. Потримай свою кувалду. Оп. Ні, ну пацани, з вами маленькими я вже справлюсь. Не треба вимахуватись.
Expelliarmus! Accio! Leviosa! Confringo! Expelliarmus! То з великими ще складно було. А з такими то вже... Ти дивись, що встиг у мене вистрілити? Ну, блін, зараза. Так, це все моє. Нам тут знову щось треба знайти, як завжди. Десь спочатку я все позбираю. Було б ще щось збирати. Боже, розбігся щось тут збирати. Лишили мені пусту кімнату, хоч би якусь скриньку дали б. Ні-ні-ні, чекай. Мені спочатку покататись треба. А куди мені кататись? Ясно, покататись не вийде. О, тепер вийде. Так, а чому мені сюди? Є тут щось цікаве? Нема тут нічого цікавого. Тут буде якась головоломка, я так поняв. Пройди сюди, не знаю куди. Поїхали. Ага. Тепер я поняв. Треба було перепригнути просто. Ну все, можна їхати зразу туди. Тут немає смисла по бокам кататися. Наскільки я бачу. Чуть не впав. Буде ще щось зверху. 100%. О, зілля дали так нормально. Чую, зараз відхвачу люлей. Ну давайте. Знаєш, дуже цікавий момент, двері відкрились, туди-сюди, нам дали зілля. І я би сказав то, що я залишу це на наступну серію. Так що вона буде зовсім скоро. До наступних зустрічей. Чекаю від тебе якихось коментарів, може підписки. Бувай!